вмикатимуть вуличне освітлення і запустили опалення в дитсадках. Байковацька громада закупила автобуси для опорних шкіл. Старі автобуси віддали на фронт. Втратив ногу, а через півтора місяця повернувся на службу. Військовослужбовець розповів про поранення, війну та вишколи для молоді. Тернопільщина перша в Україні отримала пересувну лабораторію. За добу можна провести до 7 000 досліджень. Від сьогодні на Тернопільщині вмикатимуть половину вуличного освітлення. Воно працюватиме до 21-ї години, розповів під час брифінгу керівник обласної військової адміністрації Володимир Труш. Наразі три райони Тернополя без електроенергії. Це Східний, Сонячний та Дружба. А також в області без світла зараз 966 населених пунктів. Наша обленерго на сьогоднішній день не виконує функцію оператора, який відключає чи включає електроенергію. На сьогоднішній день цим займається НЕК «Укренерго», яке в Києві, і вони бачать всю енергетичну систему України. Лікувальні заклади на сьогодні всі в області забезпечені генераторами. Тому світло і електропостачання в всіх лікувальних закладах, в лікарнях є точно. І в ДСНС має теж відповідно ряд генераторів, якими може підстрахувати ті чи інші об'єкти критичної інфраструктури, які будуть потребувати цього. Також від сьогодні опалюватимуть дитсадки області. Опалювальний сезон в житловому секторі розпочнуть тоді, коли середньодобова температура повітря становитиме 8 градусів упродовж 3 днів. За словами міського голови Тернополя Сергія Надала, для опалення садків в Тернополі використовуватимуть альтернативне паливо. Весь цей теплоносій, який подається по Тернополю, чи в медичні заклади, чи гаряча вода в домівки тернополян, чи то тепло, яке піде сьогодні в дитячі садочки за рахунок, знову ж таки, води, яка йде через будинки, подається виключно за рахунок роботи котель на альтернативному паливі. Тому в ті години, коли будинки Тернополя будуть получати гарячу воду, саме в ті години буде потрапляти і тепло в наші дитячі садочки, але цього буде достатньо, щоб нагріти їх до необхідної температури. Автобуси для перевезення учнів, які доїжджають на навчання, придбали у Байковецькій громаді. Їх передали в Лозовецьку та Ангелівську опорні школи. Мрія здійснилася. Автобус сьогодні ми отримали. 146 дітей в школі, з них лише 60 з Ангелівки. Решта доїжджає – Галущинці, Романове село, Чернелів-Руський, Романівка, Ступки. Шкільні автобуси закупили за бюджетні гроші, а це 5 мільйонів гривень, розповідає голова громади Анатолій Кулик. Коли ми свій час прийняли рішення розмістити в себе в Ступках громаду, в приміщенні школи, яку ми закрили, тому що не було достатньо діточок, і там появилися наші військові, які в мирний час вони там працювали. І вони податки сплачували в нас бюджет. І отримавши податки з цього бюджету від тих військових, які там є, ми ці кошти направили на закупівлю автобусів. 5 мільйонів гривень. Директорка Лозовецької школи Анна Чаповська розповідає, коли почалася війна, свого шкільного автобуса віддали для потреб фронту. Зараз довозять 200 дітей. Одним автобусом, який залишився у школі, заледве встигали звести їх до початку уроків. Дітям набагато тут буде комфортніше, тепліше в цьому автобусі, краще його перевозити дітей. Більше місць, ми мали тільки 25 місць, а тут ми маємо 40. Ігор Мельничук працював водієм автобуса, який відправили на передову. Чоловік розповідає, возив ним школярів 16 років. Каже, хоча пересів за кермо нової машини, за попередньою шкодує. Він більше проходимий був, колеса великі, ну так як ГАЗ-53 автобус. Навіть було таке, що як курило, каже, маршрутки не їхали, а той автобус їхав сюди. От, воєнний автобус, діти його воїном назвали. Сьогодні в громаді є 5 автобусів, які довозять школярів до навчальних закладів, розповіла начальниця відділу освіти Байковецької сільської ради Віра Коршняк. Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Бетонна плита, яку переносив будівельний кран, впала на подвір'я приватного будинку в Тернополі. Відео на своїй сторінці в інстаграмі опублікував господар будинку Сергій Юрків. Будують триповерховий будинок на вулиці Квітки Цісик. Власник земельної ділянки коментувати ситуацію не захотів. Проєкт на будівництво розробляли в комунальному підприємстві «Місто». Архітектор цього підприємства Андрій Підвальний каже: на основі містобудівних умов і межень був розроблений робочий проект, який надалі пройшов експертизу. Ось, і по суті, всі технічні умови замовником теж були подані
разом з графічними матеріалами на експертизу. Проект пройшов експертизу і є в єдиному державному будівельному порталі, ну, якби, повідомлення про початок будівельних монтажних робіт і висновок експертизи. Андрій Підвальний розповів, чому плита могла впасти на подвір'я. Погана основа, на яку спиралася лапа крану. Він поїхав і чуть-чуть, і автоматика спрацьовує так, що він не може здійснювати підйом, лише опуск плити. Відповідно, я не знаю, в якому воно на той момент було положення, але факт того, що він її підняти не міг, і мусив аварійно її приземлити. Адвокат Богдан Будзик цей випадок коментує так. Насторожує те, що, на мою суб'єктивну думку, в принципі, не були дотримані безпосередньо норми елементарні безпекові. Тобто під час здійснення будівельних робіт, ну, очевидно, що виникла якась ситуація, яка могла би призвести до якихось фатальних наслідків. Відповідно, цікавий, чи є проєкт організації безпосередньо ведення будівництва, оскільки його у відкритому доступі немає. І яким чином замовник саме обгородив місце проведення будівельних робіт, і в тому числі, що він зробив для того, щоб люди, які проживають поруч, відповідно, проживали у безпеці. Зараз приїхав, щоб зробити протез, таке лікарняне невеличке, і поки там ротація у нас відбувається, і доробляю протез, повертаюся назад. Поки одні будуть спускатися, з другими ми проведемо якісь тактичні заняття, якісь тактичні вправи. Я думаю, ще друг Найк поділиться досвідом. Як будинок захищається? Кожна кімната, звичайно, йдеться групами. Але якщо ворог покидає будинок, він залишає кучу дуже класних гнищаків. Під плінтусом, на дверях гранати висять всюди. Тому реально все робиться дуже, ну, негуманно. Двері вибиваються. Якщо є захід вікна, вибиваєш вікно, заходиш в вікно, там не жалієш таке. Підйом по сходах. Ти маєш впевнений, що там нікого не буде. То закидаєш так максимально гранат, а тоді ти вже йдеш. І так в кожне приміщення. Для мене найцікавішим було почути бойовий досвід друга Найка. Тому що дійсно дуже цікаво, як наші воїни сьогодні воюють. Я беру участь у вишколах для того, щоб у майбутньому зв'язатися Збройними силами України, хочу служити українському народу. Тому що, на жаль, у мене сталася така ситуація, що мені треба було їхати з дому рідному, бо прийшов ворог. Я з Херсонщини, село Чорнобаївка. У нас в гостях сьогодні є боєць добровольчого корпусу «Правий сектор» Друг Найк, який зараз перебуває на реабілітації. Він є одним з перших бійців в першому екіпажі, який виїхав 24 лютого на передову. Відбувши там деякий час, отримав поранення, ставши на міну, йому відірвало стопу. Але швидко пройшов реабілітацію, отримав буквально за місяць часу протез і повернувся назад на бойові позиції. Це його свідоме бажання, таких людей дуже мало, і честь і слава таким хлопцям. Ну, я, в принципі, зразу знав, що я швидко повернуся. Ще хлопці зразу в лікарню приїхали, кажуть, там сильно не спішіть мої речі десь кудись ховати, я там через місяць, півтора-два буду вже назад. Ходив, зустрів лікарів, що може вже пора ампутацію зробити, щось там протез, ще щось зробити. Вони казали, що ні, але був наполегливий. Були шоковані. Я, звичайно, ще ходив з них трошки прикалувався, бо не всі сумні ходили. Просив лінійку дати, щоб поміряти, чи нога відростає. Переважно такі з людьми з ампутацією то зразу там падають духом, життя кінчилося, інвалід. А в мене трошки наоборот. Я інвалід, маю тепер місце, де паркуватись завжди. Пенсія в 28 років, теж непогано. А так будинок, наприклад, несучу стіну розбити. Це треба, не знаю, скільки до цього вистрілити. Раніше, звичайно, вишколи були, також допомагав проведенні їхніх проведенні вишколів. Було більше людей. Зараз велика частина з них воює на фронті. Навіть якщо війна буде, людина не буде воювати, все одно це і торкнеться. Ті саме прильоти ракет, мінометні розриви, як виглядає міна. Ця група, яка була сьогодні, то займалася таким місцевим альпінізмом. В разі чого, щоб навіть не так, що воювати, а треба буде попаде ракета в будинок. З третього поверха треба буде когось евакуювати.
От люди мають досвід, як забратися, як спуститися і знести людину. Війна торкнеться до кожного, це по-любому, але чи брати в руки зброю воювати, чи просто мати знання про це вже різні речі. Єдину в Україні мобільну станцію для проведення досліджень отримав обласний центр контролю хвороб. Її надала Всесвітня організація охорони здоров'я, розповіла заступниця директорки обласного центру контролю хвороб Юлія Кравчук. За її словами, за добу в цій лабораторії можна провести до 7 000 досліджень. Станція є потужна, вона повністю обладнана під сучасну ПЛР-лабораторію, розділена на 2 відсіки. Це є чиста зона і брудна зона. Тобто чиста зона, брудна зона – це робота з безпосередньо біологічним матеріалом, зразком, процес виділення і чиста зона – це проведення безпосередньої амплифікації видачі результату. Працювати у пересувній станції навчалися в Німеччині. Навчання тривали впродовж тижня. Їх прийшли 5 спеціалістів центру. Один із них – керівник відділу підтримки інформаційних систем Іван Геличак. Я буду відповідати за забезпечення електроживлення, як такого інтернет-забезпечення. Дана лабораторія має дизель-генератор потужністю 45 кВт. От, його буде достатньо для безперебійної роботи 8-10 годин. Генеральна директорка обласного центру контролю хвороб Оксана Чайчук каже, використовувати цю лабораторію будуть не лише на Тернопільщині, а й у тих областях, де виникне потреба. Ми розуміємо, що в нас є повномасштабне вторгнення Російської Федерації і є території, де ця лабораторія може бути і застосовуватися. Тому ми готуємо наших фахівців до роботи в різних умовах. Ця лабораторія має потужність 7 000 досліджень в добу. Обладнання самим таким найсучаснішим обладнанням може проводити дослідження не тільки ПЛР-тестування на COVID-19, а інші лабораторні дослідження в залежності від потреби. Корі та Константин Біляєви – подружжя волонтерів з Америки. Вони привезли з Італії 5 пральних машин та сушарку для гуманітарного штабу копичинців. Завдяки цьому в місті вдалося відкрити безкоштовну пральню. Вона діє щодня у будні. Попередньо потрібно записатися та мати з собою пральний порошок. Нам сказали, що є потреба у пральних машинках, і ми змогли це реалізувати за допомогою благодійних організацій. Змогли організувати транспортування. Міський голова копичинців поспілкувався з моїм чоловіком Костою. Декілька днів, і ось ці машини у вас. Під час благодійних концертів у Флориді волонтери зібрали 6 000 доларів, щоб допомогти українцям, розповідає Костянтин Біляєв. Моя дружина організувала 2 концерти благодійні. Обидва ми скрипалі. Вона організувала 2 концерти, і зібрані кошти з цих концертів пішли на облаштування цієї пральні, вбиральні, на утеплення зовні будинку. Під час своєї відпустки у копичинцях волонтерів також роб зі США. Чоловік викладає в університеті Монтани. Він привіз у копичинці 500 кілограмів медикаментів та обладнання. Ми почуваємось сильними, коли допомагаємо вам. Те, що роблять росіяни, неправильно. Щоб подолати це зло, ми повинні долучити своїх друзів та колег, допомогти вашій спільноті. Так, якби ми попросили вас допомогти нам. Ще одна американська волонтерка Кеті має досвід парамедикині. У копичинці жінка привезла медикаменти та волонтерила тут, допомагаючи медикам швидкої. Я вивчила складні медичні терміни українською. Ми також побачили, як працює система, які відмінності є з американською системою. Більшість процесів схожі з американськими. Мені було легко побачити і зрозуміти, окей, ви це робите таким чином, у нас такі ж самі процедури. Це було реально цікаво для мене. Я сподіваюся, я зможу приїхати ще. Міський голова копичинців Богдан Келічавий каже, у місто часто прибувають волонтери та іноземні делегації. У нашій громаді дуже добре розвинутий проектний менеджмент, і ми працюємо з багатьма іноземними донорами. Добре звітуємо, показуємо свій результат, маємо багато друзів іноземців тепер, і міста побратими розвиваємо мережу. Тому показуємо власним прикладом, і людям хочеться прибувати. Лілія Лобур, новини на Суспільному, Тернопільщина. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.